40 шкільних автобусів цього року отримають учні середньоосвітніх навчальних закладів області. 9 транспортних засобів уже закупили за кошти державного бюджету. Днями їх відправлять у ті школи, що віддали свої автобуси для потреб бійців в зону АТО. 9 автобусів вартістю 14 мільйонів гривень вже закуплені за 100% фінансування з державного бюджету. 4 з них сьогодні відправили у Бучацький, Козівський, Заліщицький райони та Мельницеподільську об'єднану громаду. Протягом вересня місяця у ті райони, які також віддавали автобуси на потреби нашої армії. Ось цей автобус обслуговуватиме опорну школу, де навчатимуться майже 600 дітей, 10% з яких живуть за 7 кілометрів від навчального закладу. Одного автобуса нам, звичайно, що не буде вистачати, тому що якщо запрацює програма створення отих власних хаб-скул, опорних шкіл, тоді необхідно буде укрупнювати такі центри, робити освітні і довозити учнів. І ми через Прозоро будемо закупляти ще один шкільний автобус. Учні Торської загальноосвітньої школи Заліщицького району вже понад 3 роки долають кілометри дороги до навчального закладу власним ходом. Давніше доводилося добирати дуже тяжко, навіть попутками. Ми не могли взагалі добратися, якось друзі справлялися, деколи батьки підвозили. А тепер ми дуже раді, що у нас є автобус, який нам предоставила адміністрація. І раді, що тепер будемо скоріше добиратися, більше часу залишиться на навчання. 2 роки тому ми мали вже шкільний автобус, нам урочисто вручали, а потім він попав на АТО. І вже ми так підвозилися, але не шкільним автобусом, шукали різні засоби, щоб дітей. А в нас підвозиться 47 дітей. Це села з 3 сіл – Бересток, Глушка, Якубівка. І так тепер, напевно, буде дуже приємно, і дітям сьогодні їхали вони до школи з батьками, як кажуть, комфортно це було їм їхати, як приємно, і всі тут любуються автобусом. Я думаю, що буде економія часу для дітей. Завдяки тому, що ми отримали новий автобус, то шкільний автобус, який до цього часу мала школа села Торське, Газель, на 13 місць, ми можемо направити і направляємо таки в іншу школу, яку цього року до якої приєдналася школа першого ступеня села Харитонівці. Тобто в селі Харитонівцях ми призупинили діяльність школи і приєднали цю школу початкових ступенів, тобто діти будуть відвідувати школу 1-2 села Угриньківці. І відповідно для того, щоб підвозити дітей до школи села Угриньківці, ми будемо використовувати цей автобус. Закупівля ще 31 шкільного автобуса у школи області відбуватиметься на умовах співфінансування. 70% надасть держава, 30% шукатимуть у місцевих бюджетах. Тендери закупівлі цих автобусів проведуть до кінця року. Тобто в цілому Тернопільська область закупить 40 транспортних засобів для перевезення школярів. Це забезпечить потребу довозу дітей на 90%. У результаті тендерних закупівель вартість одного автобуса становить 1,5 мільйона гривень. Під час тендеру враховується не лише вартість транспортного засобу, а й технічні властивості та виробник, аби убезпечитись від прикрого прикладу інших районів. Ми відслідковуємо чітко, для нас принципова позиція, щоб це не були автобуси російського окупанта. Наразі найбільш проблемним у плані довозу дітей залишається Зборівський район. Там населені пункти знаходяться на великій відстані один від одного. Найскладніша ситуація виникла в нас в Бучацькому районі в селі Стінка. Багато журналістів, хто цікавився цим питанням. Сьогодні цей автобус повертається у село Стінку Бучацького району. Більше таких нагальних вирішення довозу немає по районах. Разом із закупівлею автобусів мало б постати завдання ремонту доріг до опорних шкіл, аби нові транспортні засоби не ламались на зруйнованих сільських дорогах. Будемо робити дороги. Зараз ми вкладаємо в ямковий ремонт громад і особливо там, де знаходяться опорні школи, відповідні кошти передбачені для того, щоб був достатній ремонт, для того, щоб автобуси спокійно і нормально пересувалися.